Друзі, у нас поєдинок починається. Це перший тайм поєдинку матчу, точніше Playtika та Улічна їда. Що ж, Playtika грає в темних кольорах, таких темних, а Улічна їда грають в білих. І поєдинок вже активно розпочинають гравці Playtika. Спроба атаки і розвинути. І ми розпочинаємо наш матч, розпочинаємо нашу гру з складів команд. Дивимося. Playtika грає в таких складах. Валентин Венгер, шостий номер. Олександр Гаврленко, третій. Віталій Колєсніков, четвертий. Дмитрий Комісарук, другий номер. Валерій Корнілов, другий. 17-й. Дмитрий Космаков, 44-й. Роман Кулаков, сьомий. Роман Нічепоренко, 22-й. Богдан Олексюк, 77-й. Андрій Попович, 10-й. Володимир Скалевич, 126-й. Якщо я правильно розумію, так, 126-й. Ростислав Скляр, 8-й номер. Та Вадим. Непогана в нас атака проходить, поки Вадим Солома, 9-й. Та Олександр Яценко, 11-й. Що ж, поки Playtika в захисті, іда футболіста Улічної їди в атаці. Що ж, поки в нас пауза нашої грі, пройдемось по стартових складах команди Улічна їда. Сергій Барабаш, без номера. Ніколай Вологдин, 44-й. Денис Гайдин, 55-й. Константин Грибанов, третій номер. Валерій Маляр, 37-й. Антон Павленко, 34-й, Леонид Розсильний, 99-й, та Олександр Шаповалов, 33-й. Друзі, дві команди грають вже 2 хвилини, і ми бачимо, як обидві команди грають дуже круто. І ми бачимо, що в цьому поєдинку команди намагатимуться більше бити дальніх ударів, як от зараз. Ну, бачимо, що дальні удари можуть приносити якусь користь на нашому матчі, а може й навпаки. Хто вище б'є, той краще грає. Подивимось, хто з команд краще грає. Подивимось, хто буде з команд краще атакувати. І ось... І в нього, хто в нього? Playtika. Уже, будь! Playtika... Намагається ще таки виманити футболістів на свою половину поля і тим самим, щоб гравці Улічної їди спробували собі розвинути атаку, але не виходить Улічна їда в атаці. Що ж, поки нічого не виходить у гравців в білій футболці. Непогано, дуже непогано атака і Улічна їда. Улічна атака в атаці. Є удар, спроба удар. Що ж, дуже небезпечно. Дуже небезпечно грають футболісти Улічної їди. І спроба непогана була. У нас перша небезпечна атака з боку гравців Улічної їди. І навіть є удар небезпечний.
Що ж, давай ти подивимось, як будуть грати футболісти далі. Ниже, Андрюх, включаем ниже. Ниже, ниже, еще выше. Андрюх, ниже, сейчас ниже. Ниже, ниже. Вот сейчас. Давай, давай, догоняй. Достань, достань. Играем. Спроба, спроба. Була непогана спроба від гравців плейтіки пробити, але все ж таки не вийшло. Сім, Андрюх, сім. Саня, Саня. Вище, вище. Вище, вище. Ніж, Андрюх. Вартар тягне! Ще ж дуже і дуже непогано. Непогано. У нас розвивається поєдинок. Це в нас вже п'ята хвилина матчу. І Олічна Іда знову, знову гравці Олічна Іди. Отаці. Що ж, знову гравці Улічної Іди спробують дальніми ударами, а от ви прихопили плейтіка, і от знову свою атаку проводиться. Ні, не вийшло, не вийшло перехоплення. І знову гравці Улічної Іди намагаються вийти в атаку. Але плейтіка перехопила і зараз ні, ні, не виходить, не виходить. У футболістів в синій формі, в темній синій футболках грають гравці плейтіки, і тому одразу видно, що точніше, одразу видно, що команда плейтіка гарно підготовлена до цього поєдинку, і бачимо, що помиляються футболісти плейтіки, і є вихід 1-1. Що ж, перший м'яч нас забиває гравців Улічної Іди. Сергій Барабаш відзначається в нашому матчі 1-0 на користь футболістів Улічної Іди. Що ж, у нас рахунок відкрито, і тому побачимо, як в нашому матчі розвинуться далі події. 1-0 – це тільки початок і тільки сьома хвилина. Що ж, дуже-дуже непогано, дуже непогано у нас розвивається події. Дуже непогано розвивається події нашого матчу. 1-0 на користь Улічна Іда. Точніше, ФК, можна сказати, Улічна Іда. Це футболісти в білих футболках. Непогано, непогано розвинули свою атаку, вони зіграли на контратакі, спробували знайти вільного партнера і таки знайшли його. От зараз знову спробували на контратаці, є удар, буде удар? Ні. Поки блокується, все закрите в сезоні, нема зоні, є от спроба знову, і що, є гол, другий м'яч забиває Константин Грибоєв. Грибанов, це 2-0 на користь. Що ж, 2-0, це заявка вже, сказати. Але чекаємо, може все ж таки плейтіка спробує розвинути. Так, в нас одразу 2-0 на користь Улічної Іди. Це тільки 9-та хвилина нашого матчу, першого тайму. Що ж, подивимось, як будуть розгортатись події в нашому матчі далі. Є розіграш, спроба удар, є удар. І що там? Що скаже РФ? Гравець Улічної Іди спробував. Червона картка для футболістів
Зараз рефері. І рефері каже, що це жовта картка для футболіста Улічної, да, під номером 44. Це Ніколай Вологден. І буде пенальті. Так, пенальті визначає. Що ж, друзі, чекаємо на виконання пенальті. У нас 9-та хвилина нашого поєдинку. Улічна Іда виграє з рахунком 2-0. І зараз Плейтіка може скоротити рахунок, забити цей м'яч. Поки футболіст бігав за м'ячем, готується до удару. Так, готується до удару другий номер. Це Дмитрий Комісарук, перепрошую. Що ж, готується до удару Дмитро. Є удар, є точний гол! Що ж, 2-1 на користь. Атака Плейтіки, ось знову спроба пройти, ні, не виходить, і перехоплені від Улічної Іди. Знову спроба Улічної Іди забити, знову спроба, є атака. Дуже непогано грають гравці Улічної Іди, ось непогана комбінація. І знову спроба забити, ні, не виходить, і знову Плейтіка в атаці. Що ж, дуже-дуже непогано грають обидві команди. Бачимо, що грають на зустрічних курсах без центру поля. Пробують бити цей м'яч. Що ж, 2-1. У нас поєдинок Плейтіка грає з Улічної Іди. У нас 2-1 виграють гравці Улічної Іди. Гравці у білій формі. Непогано комбінують футболісти Улічної Іди. Плейтіка намагається розвинути свою атаку, намагається грати ширше, намагається грати через суперників. Що ж, в нас емоції. Спроба знову Улічної Іди. Всі Улічної Іди, Плейтіка від. Непогано. Центр поля і спроба знову непогано. Ні, не виходить. Все ж. Ця атака. Ось зараз спроба знову гравців Улічної Іди. Неточна передача від гравців. І у нас залишається буквально 8 хвилин до кінця першого тайму. Дуже класний матч. Ми дивимось. Дуже класний поєдинок. Обидві команди грають. І обидві команди намагаються забити. Що ж? Thank you.
погана плетіка намагається от комбінувати між собою, відкриваються партнери для передачі. І ось, наприклад, зараз непогана комбінація вимальовується, є через фланг спроба пробити, ні. Вийшов м'яч, все ж таки, так, вийшов м'яч. Спроба вкинути і точно. Не точно в нас вкидує. Що ж, у нас 7 хвилин закінчує до кінця першого тайму нашого поєдинку. Що ж, статись наші події. Поки 2-1 на користь улічного. Дуже-дуже класно розпочиналось. Розпочинається гра. Можна сказати. Непогана плейтіка. Спроба удару і не точно. Не точно удару і... Знову ж таки, гравці улічної ідуть, намагаються от витягнути. Одразу видно, що гравці плейтіки намагаються зустрічати своїх суперників і присунути. Першого тайму, перепрошую, 2-1 на користь футболістів улічної іди. Знову атаці улічної іди. Знову втрачає м'яч футболісти в білих футболцях. Не втрачають, і одразу в них м'яч залишається. План розвернувся, грабається, але не встиг, не встиг. Поки плейтіки. Що ж, спроба забити свій третій. Можливо, от прямий удар. Подивимось, ні, це розіграш. І все ж таки блокується цей удар футболістом плейтіки. Кутовий від футболістів плейтіки. Є розіграш. Кутовий від уличної іди. І знову ж таки. М'яч і все ж таки блокується цей удар від футболістів плейтіки і буде... Буду знову аут від розіграли. Аут. І все. Гравці улічна ідея. Розпинити і що ж, вона залишає. І плейтік. Ось спроба вкинути м'яч. І що буде далі? Непогано розіграш. Контратака може бути. Ні, все ж таки не випадково до центру поля. Непогано розігрує через центр поля. Буде удар, є удар, що? Стійка рятує. Улічну іду, що ж, непогано. Улічна іда спробує знову розвинути. Що ж, у нас в першому таймі розвивається. На жаль.
швидкою, дуже не встигає. І без центрополя грає. Улічна Іда знову в атаці. Спроба розвинути. Улічна Іда в атаці. Що ж нас останні дві хвилини залишається до кінця поєдинку. Плейтіка знову в атаці. Улічна Іда знову в атаці. Знову спроба розвинути цю атаку. Є. Є удар. Ні, блокується. І знову вартар на місці. Плейтіка. Плейтіка спробує. Є. Є атака Плейтіки. Що це буде? Розвинута атака. Ні, удару немає ще. Що ж, нас залишається буквально хвилина нашого поєдинку. Дуже пристрасні емоції. Дуже класний поєдинок. І у нас останні хвилини нашого матчу. Що ж, Улічна Іда знову в атаці, знову спроба. Проба Плейтіки розвинути атаку. Є удар! Ні, це не точний удар. І поки залишається 48 секунд. Знову Улічна Іда в атаці. Спроба розвинути атаку. Плейтіка розвивається, атака. Залишається, є удар. Спроба пробити. Ні, все блокується гравців. Є удар. Непогано розвиваються наші події. Дуже непогано. Що це? Наш м'яч, рим. Що ж, знову спробують Улічна Іда. Так, ні. 4 першого тайму. Остання секунда, що прийде. 2-1, Улічна Іда виграє. Це другий тайм нашого поєдинку, Плейтіка та Улічна Іда. Обидві команди дуже класно грали, дуже небезпечно проводили атаки, дуже небезпечно грали. І рахунок, можна сказати, закономірний, але все ж таки в Плейтіки були моменти, які могли забити цей м'яч. І навіть були моменти, де могли забити два м'ячі, тому... Рахунок на табло, і бачимо, що у другому таймі знову ж таки Плейтіка спробує забити ще. Є удар. Пробує дальніми ударами гравці Плейтіки завдати ці небезпечні моменти. І спроба забити у Улічній Іді є так само. Непогано чіпляється за м'яч, до речі, гравці Улічної Іді. Непогано знаходять партнерів, непогано є. І що це буде? Так, це фол. Що ж, нас другий тайм поєдинку Плейтіка та Улічна Іда, і поєдинок у нас проходить від дуже небезпечних моментів і під акомпанемент. Дівчата,
Я перепрошую, якщо називав в першому таймі неправильну команду. Плейтіка все ж таки мене поправили. Дякую. І все ж таки Плейтіка та Улічна Іда грають між собою. І Плейтіка зараз намагається знайти свою атаку, намагається зачепити за м'яч. Фол, так, є фол з боку гравців Улічної Іди. В нас 1-1 поки за фолами. Що ж, небезпечний штрафний. Небезпечний штрафний для гравців Плейтіки. Спроба Плейтіки забити. Буде прямий удар чи буде розіграш? Є удар і що? Що ж, непогано. Непогано, але може втратити м'яч. Ні, все ж таки не втратили м'яч. І Плейтіка все ж таки намагається більше завдавати дальніх ударів. Видно, бачимо, що намагається Плейтіка завдавати дальніх ударів. І у Плейтіки є момент. Є можливість забити, але все ж таки Улічна Іда зараз попереду. І знову Улічна Іда в атаці, і знову спроба. Знаходять партнера, знайшли і все ж таки пробили, але це так, для статистики. У другому таймі ми бачимо, що Улічна Іда більше б'є по ударах, але немає ствірворіт і немає таких більш небезпечних ударів. Наприклад, та от Плейтіка. Плейтіка навпаки намагається грати краще. Що ж футболіст робить? Міг прийняти, так, міг прийняти. Футболіст під номером 10, Андрій Попович. М'яч і вдарити другим пасом, але все ж таки спроба Плейтіки забити. Спроба Плейтіки. Чіпляється за м'яч футболіста Плейтіки і спроба знову забити. Непогано. Дуже непогано продерся гравець Улічної Іди. Що ж, знову Плейтіка намагається забити. Їх не влаштовує, не влаштовує. Видно, що не влаштовує їх цей рахунок 2-1 і хоче забити ще, але на заваді стає то голкіпер, то невдалі дії буквально від футболістів Плейтіки, тому бачимо, що поки рахунок 2-1. Улічна Іда в атаці, але помилка яка? І спроба забити. Ні, невдала передача. Оці невдалі передачі. Оці невдалі передачі. Є от від гравців Плейтіки і намагається, щоб... Опс, знову Улічна Іда в атаці. Точніше виходить якось паси, якось точніше виходить... Знову Улічна Іда в атаці. По флангу пройти. Непогано. Знову удар є. Що там? Що скаже РЕФ? Що скаже рефері? Серега,
Знову улічна йда в атаці і спроба забити. Є момент, улічна йда, удар! Голкіпер тягне. І тепер розвиток атаки від улічної йди. Точніше від плейтіки. Удар! Тепер голкіпер намагається забити. Що ж, голкіпер, бачимо, вийшов і намагався забити м'яч і зробити те, що польові гравці. І спроба знову плейтіки. Непогано розіграш може бути. Ні. Вартар тягне. Що ж, бачимо, що плейтіка грає краще у другому таймі. Бачимо, що плейтіка намагається більше атакувати через фланги і намагається більше бити. І що ж, поки 2-1. Непогано, дуже непогано грає, але просто в захисті плейтіка грає не так надійно, як хотілося б. І ось є удар, воротар тягне. Знову дебування є. Є дебування. Що в другому таймі ми бачимо, що плейтіка грає більш активно і більше хоче забити, ніж улічна йда. І бачимо, що поки виглядає краще у другому таймі плейтіка все ж таки. Але рахунок поки не змінний. 2-1, нагадаю, грають плейтіка та улічна йда. Дуже непоганий матч, ми дивимося, що відповість на улічній дані. Захлинулася атака і знову спроба від улічної йди. Є знову удар і одразу двоє гравців на стінці були, блокували цей удар. І знову спроба дальнього удару. Все ж спроба, багато спроб від гравців плейтіки. А от улічна йда намагається більш конкретніше атакувати. Є перехоплення від плейтіки. Буде фол. Так, є фол з боку. І жовта картка 55-му номеру. Опять бой. Жовта картка 15. Жовта картка на 11-й хвилині нашого матчу. Удар, ні, розіграш. Розіграли. Що ж, ми бачимо, що у другому таймі більше фолять гравці улічної йди, а гравці плейтіки все ж таки активніше розпочали цей поєдинок і активніше розпочали, точніше, другий тайм. Ми бачимо, що в другій половині більш активніше грають футболісти плейтіки. Дуже класно розвивається наш поєдинок, дуже класно. Що, буде удар? Ні, підкинув під собі під ліво. Намагаються комбінувати футболісти, намагаються знайти вільні зони. І о, знову перехоплення від улічної йди. Непогано, є удар навіть. Що це буде? Це жовта картка для гравця плейтіки. І буде штрафний удар для улічної йди. Що ж, розіграш може бути, а може прямий удар. Є прямий удар, воротар тягне. Що скаже рефері? Рефері не зупиняє гру і все ж таки ми продовжуємо наш поєдинок.
Що ж, а? Непогано, дуже непогано. У нас тим часом 8 хвилина. 8 хвилин залишається від кінця другого тайму. Це дуже, дуже непогано. Ми подивимось. Плетіка в атаці, спроба забити. Є удар! Не точний удар, знову ж таки від Плетіки. Багато всі в синій формі. А от улічна Айда комбінує трохи краще. Бачимо, як на помилці намагаються зіграти одні, так інші. І от знову. Є удар з лівої ноги. Що ж там? Що скаже реф? Ні, реф мовчить. І знову Плетіка в атаці. Знову Плетіка спробує знайти свою гру. Знову Плетіка намагається знайти свого партнера. Знову Плетіка. Точніше, була в атаці. Тепер знову улічна Айда перехопила. І все. Захилнулась поки атака. Плетіка в атаці. Плетіка спробує. Гравці Плетіки. Що? Удар! Опиниться удар! Що ж? Єдинок. І видно, що команда Плетіка знову хоче пробити. Знову хоче забити. Точно спробує цей другий м'яч, але рахунок залишається 2-1 в нашому матчі. І що ж? І що? Все ж таки, тільки котовий. Боки немає, але Плетіка ближче. Але не виходить в них забити цей м'яч, чогось не вистачає. То не можуть нормально пробити, то не можуть пробити точно. Що ж, 5 хвилин, більше 5 хвилин залишається до кінця другого тайму. У нас рахунок 2-1 на користь улічної Айди. Що ж, бачимо, що трохи заспокоїлась нас гра в нашому матчі. І улічна Айда в атаці. Улічна Айда в атаці. І поки тайм-аут. Поєдинку улічна Айда та Плетіка на користь гравців улічної Айди. І залишилось 5 хвилин до кінця другого тайму. Що ж, я вам скажу, що гравці Плетіки намагалися, точніше, були швидше до голу, ніж гравці улічної Айди. Це можна точно сказати, але гравці улічної Айди дуже класно захищались. Втім, Плетіки в
використали моменти, були. Але їх не використали, можна сказати, більшість футболістів. І тому в нас поки рахунок залишається 2-1, перепрошую, четверта хвилина нашого матчу, точніше. 4 хвилини залишається, і бачимо, що Плетіка випустила 5-го футболіста в поле і зняла одного гравця, точніше, голкіпера. От як гравці Плетіки намагаються навіть забити цей м'яч. Дивимося. Є удар. Неточні удари в гравців Плетіки. Що ж, в нас 4 хвилини залишається до кінця поєдинку. І подивимось, як цим скористається Плетіка. Тим, що вони випустили 5-го польового гравця. А от і контратака може бути. Гравці Плетіки ні. Ні, все ж таки, гравці улічної іди, спроба забити, є удар. Є удар. Гравці Плетіки спробують знайти свою атаку. Є атака, але не точна передача, є удар навіть. Що ж, було дуже-дуже близько. У нас, тим не менш, залишається 3 хвилини до кінця поєдинку. І гравці улічної дизи роблять тайм-аут. Що ж, друзі, у нас тайм-аут закінчився і 2-1 на користь улічної іди грають з Плетікою. Що ж, давайте подивимось, залишається буквально 3 хвилини другого тайму в нас, поки м'яч у гравців улічної іди. Розіграли футболісти в білих футболках, є удари, що ж це? Могла бути помилка від голкіпера. Точніше, фактично не від голкіпера, п'ятого польового гравця, який стоїть на воротах. Ось спроба швидше розвинути цю атаку від гравців Плетіки. Буде бити гравець, ні, розіграє. Більше розігрують м'яч футболісти Плетіки. Бачимо, що підключає п'ятого футболіста. І буде удар, ні, блокується цей удар, і знову добивання є. Ні, удар, і пусті ворота, залетить, ні, залітає. Не залітає у ворота, пусті. Що ж, 2,5 хвилини залишається в нашому матчі. Футболісти Плетіки все ж таки краще грають. Бачимо, що п'ятий польовий гравець їм повинен допомогти. Ді розіграш, довгий розіграш, але втрата м'яча, ні, нема втрати м'яча, Іро простріл. Що ж, 2 хвилини залишається в нашому матчі. Непоганий розіграш. Головне гравцям Плетіки не втратити м'яч. І останні хвилини нашого поєдинку. Гравці Плетіки намагаються забити все-таки. Є ще. Плетіка в атаці. Фол. Для гравців улічної іди. Ось,
Нормально. Ну що ж, плейтика поки в атаці. Спроба забити гравців. Плейтики є. Є шанс у гравців в синій футболці забити цей м'яч нарешті. І підключають п'ятого гравця. Повинні. Атака є. Ні, захлинулась. Атака знову. У нас залишається буквально хвилина чистого часу. Так, в нас зараз залишається хвилина чистого часу. І вулична йда в атаці. Є атака і все. Захлинулась. Що ж, друзі, у нас поки поєдинок продовжується, ще не кінець. Плейтика в атаці. Спробує розіграшу. Бачимо, як вони використовують цього п'ятого гравця. І поки в них це виходить не дуже ефективно. Бачимо, тільки залишається 5, точніше, 30 секунд залишається до кінця другого тайму. Є удар, є добивання. І що це? Буде кутовий. Так, кутовий для плейтики. Як, футболісти в синій футболці розіграли м'яч і знову втратили. Що ж, знову розіграли футболісти плейтики. Знову спроба розіграшу через п'ятого гравця. Є удар, і що ж? Не виходить у гравців плейтики забити цей єдиний м'яч. Цей єдиний м'яч не виходить ніх забити вже другий тайм. Що ж, 17 секунд залишається до кінця другого тайму. Вулична йда в атаці. Зажимають футболісти. І 9 секунд. У нас дуже активна гра, дуже класна. Грають і що ж, треба швидше. Треба швидше грати і все. Все, гравці уличні. 2-1.